Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІНТБ». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим же в Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Обласна рада зробила крок до визнання добровольців учасниками бойових дій. Версію вбивства Віталія Ващенка озвучили його колеги та правоохоронці. Тернополяни долучаються до міської програми термомодернізації. Обласна рада зробила крок до визнання добровольців учасниками бойових дій. На черговій сесії депутати підтримали звернення громадських активістів, які закликали надати добровольчим батальйонам відповідний статус ветеранів війни. Деталі у сюжеті. Третю сесію обласної ради розпочали не із численних депутатських запитів, а з прийняття важливого для бійців рішення. Абсолютна більшість підтримала звернення громадських активістів, які закликали надати добровольцям статус ветеранів війни. Українські добровольці, які взяли до рук зброю першими і стали на захист державних кордонів України від окупанта. Зараз фактично знаходяться поза законом. Удар на міць українських воєнних дій, легендарні кіборги та учасники інших найгарячіших військових баталій з окупантом в Україні після 3 років ведення бойових дій досі не визнані учасниками АТО. Питання не в пільгах. На мій погляд, це просто наш з вами моральний обов'язок, щоб в той час, коли держава впорядковує, вшановує своїх героїв, впорядковує всі соціальні питання, ці хто були найбільшими героями, повинні заслуговують, власне, на нашу з вами повагу, на нашу маленьку з вами часточку того, що їм належить. Своїм рішенням облрада доручила облдержадміністрації розробити та подати на чергове пленарне засідання сесії проект відповідного рішення. Ми сьогодні прийняли програму підтримки учасників антитерористичної операції на сесії обласної ради, де передбачили щонайменше 1,5 мільйона гривень на цю програму. Ви маєте можливість контролювати ефективність використання цих коштів спільно з радою учасників АТО. Кожен має доступ. І ми повністю підтримуємо вашу позицію в тому, щоб в Тернопільській області прирівняти в такому статусі наших бойових побратимів. Не оминули депутати і проблему кар'єрів у нашій області. Зокрема, проголосували за створення контрольної комісії з вивчення законності надрокористування в області. Головою комісії обрали депутата Петра Васька. Він каже, актуальні проблеми зараз із кар'єром в Новосілці, де вже тиждень страйкують працівники. Недавно наша комісія давала дозвіл іменно на Новосілку. Ми абсолютно не розбиралися питанням. Прийшли, сказали, добре, все дали. Розумієте, на сьогоднішній день виникло питання, що люди абсолютно не захищені на тих кар'єрах. Екологія, я об'їздив ці кар'єри, около екології на нулю. За цією інформацією Степан Барна пообіцяв дати доручення відповідним службам провести перевірку кар'єру на предмет законності. А також заявив про свою принципову позицію легалізації кар'єрів. Однак наголосив, під цим прапором боротьби із незаконними кар'єрами не повинні, цитата, тероризувати нормальний бізнес. Мені приємно, наприклад, констатувати, що сьогодні тернопільський спецкар'єр Максимівці з Баразького району сплатив місцевий бюджет 5 мільйонів гривень податків за надра і 1 мільйон оренди за землю. Ви собі уявляєте сільську раду на території Тернопільської області, яка отримує 6 мільйонів гривень доходів? Внесли на сесії також зміни до обласного бюджету на 2016 рік. Зокрема, залишок субвенцій вирішили спрямувати на придбання шкільних автобусів для перевезення дітей, що проживають у сільській місцевості. Сьогодні вартість автобусів зросла. І за ті кошти, які передбачені районом, неможливо зараз придбати автобус. Прийнято рішення підняти ці кошти на рівень обласного бюджету і закупити ці автобуси централізовано і віддати тим районам і громадам, яких автобуси були забрані в АТО. Не обійшли і питання Тернопільського аеропорту. Зокрема, проголосували за призначення його директором Юрія Малецького. Також після дискусії та обговорень дали дозвіл підприємству фірма «Тернопіль-Авіа-Автотранс» на вилучення з користування частини земельної ділянки, а саме близько 2,5 гектарів землі. У поліції розслідують вбивство кременецького активіста, депутата тамтешньої міської ради Віталія Ващенка. Наразі чи не основна версія – злочин, пов'язаний з громадською та політичною діяльністю чоловіка. Схожі думки і у колег загиблого. Цими вихідними у Кременці прощалися із активістом, членом громадської організації «Народна рада», депутатом міської ради Віталієм Ващенком. Нагадаємо, минулого четверга близько 23-ї години чоловіка побили. Через 3 години від отриманих травм він помер у лікарні. Вбитому чоловіка, причому вбито жорстоко.
вбито не за якісь його погані дії, не за порушення закону людського чи Божого. Вбито за правду, вбито за те, що, просто кажучи, він ліз не туди, куди треба, і його не раз про це попереджали. Він мало мені що розказував, повірте, він старався мене оберегти, але це те, що я почула на власні вуха, ну це є правда. Саме громадська діяльність Віталія Ващенка, а також його робота як депутата у складі земельної комісії стали причиною вбивства, вважають і колеги-активіста. Таких, в принципі, справ є надзвичайно багато. Говорить про те, що взагалі система своїх не здає, вона далі костеніє. І, в принципі, саме такі особистості, як Віталій Ващенко, напористі, безстрашні, з однієї сторони, надзвичайно добрі, співчутливі до тих, хто потребує, а з іншої сторони, безкомпромісні до тих, хто заважає нам по-людськи жити, і, напевне, що є найбільш актуальні. І тому, повірте, те, що саме Віталіка вбили, а не когось іншого, це не випадковість, це закономірність. Тим часом в обласній раді створили спеціальну комісію для контролю за розслідуванням вбивства активіста. Про його хід депутатам доповів начальник управління Національної поліції в області Олександр Богомол. З його слів, убивць було двоє. Ми маємо двох свідків, очевидців, які бачили, як ці особи втікали. Досить цікава ситуація в тому, що ці злочинці на протязі 3 днів перебували на території міста Кременця, проводили розвідку, проводили рекогносцировку, є таке військове слово місцевості. Багато людей їх бачило. Ми маємо свідків, очевидців, відеоспостереження, де зафіксований одяг, обличчя. Всі місця, де вони перебували, також є оглянуті. Нами вилучено всі сліди. На місці події було знайдено 2 кепки, які належать злочинцям. Олександр Богомол припускає, що вбивати Віталія Ващенка зловмисники не мали наміру, радше хотіли залякати. В поліції наразі розглядають кілька версій злочину. Основною залишається громадська та політична діяльність загиблого. Багато піднімав він критичних тем по владі, по прокуратурі, по поліції, по суду. Ці всі теми будуть перевірені. Нам цікаво, хто замов і хто це все ініціював. Прикро про те, що 3 дні злочинці їздять по Кременцю, їх бачили багато людей. Ті люди, які знали Віталія, його попереджували за добу про те, що на твоїй вулиці якісь люди дивляться, слідкують, деякі приїжджали подивитися на них. На жаль, ніхто не повідомив. Зі слів Олександра Богомола, детальніше про те, які ведуться слідчі дії, зі зрозумілих причин він повідомити не може. Втім, очільник Нацполіції області запевнив, відповідно до законодавства, дружині потерпілого в будь-який час нададуть можливість ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. Вже більше року у Тернополі діє програма термомодернізації житлового фонду. Відповідно до неї, на умовах співфінансування із міською радою, мешканці багатоквартирних житлових будинків можуть, до прикладу, утеплити фасад, замінити вікна в під'їзді чи встановити індивідуальний тепловий пункт. Чи користуються такою можливістю тернополяни, дізнавалася Ірина Худоба. Програму термомодернізації житлового фонду у Тернополі прийняли в січні минулого року. Протягом 2015-го нею скористалися 9 житлових будинків, розповідають в міському управлінні житлово-комунального господарства. Найбільший попит серед мешканців мало утеплення фасадів, а ще заміна вікон у місцях загального користування. Також був житловий будинок, який встановив перший в Тернополі індивідуальний тепловий пункт погодного регулювання. І саме цей погодний пункт ми вже маємо результати за минулий рік. Економія сягла 60%. Тобто мешканці цього будинку платили на 60% менше, ніж сусідні будинки в місті Тернополь. Проводять такі роботи на умовах співфінансування мешканців та міської ради. Зокрема, частка людей – 30%. Якщо говоримо за заміну вікон на сходовій клітці, це десь вийде по 400 гривень з квартири. Якщо ми говоримо за утеплення фасаду, то це буде 170 гривень за 1 квадратний метр, це з роботами і з матеріалами. Решту потрібної суми, тобто 70%, беруть з міського бюджету. Триватимуть роботи з термомодернізації житлового фонду і цього року. Зокрема, ще у квітні, каже Павло Савечко, в міськраді затвердили список із 17 будинків, які претендують на отримання коштів у розмірі майже 2,5 мільйонів гривень. Кількість бажаючих також до нас додатково звертається, тобто ми плануємо до кінця року, це десь буде орієнтовно до 25 будинків, які мають можливість скористатися нашою програмою. Зокрема,
зокрема, зараз ми готуємо подання на сесію, щоб цей фонд збільшили кошти ще на 2 мільйони гривень. До слова, певні види робіт цього року подекуди вже виконали. У завершенні роботи на Злуки 39 ми вже поміняли вікна, на Чолдаї в Одесі поміняно вікна. Тобто вікна – це то, що можна зробити оперативно, швидко. З фасадами чекали трошки погоди, вона якби вже зараз підписані договори, я думаю, в червні місяці багато об'єктів ми вже навіть завершимо. В міськраді зазначають, в програмі може взяти участь будь-який житловий багатоквартирний будинок на території міста, мешканці якого готові забезпечити співфінансування. Електронна петиція про відокремлення освіти від релігії на сайті міської ради набрала необхідну для її розгляду кількість голосів. Із авторами документу та представниками управління освіти на цю тему спілкувались наші кореспонденти. Запитали і думку тернополян. У Тернополі менш як за 4 доби необхідну для розгляду кількість голосів набрала петиція про відокремлення освіти від релігії. Ми вирішили запитати мешканців міста, як вони ставляться до пропозиції не викладати християнську етику у школах. Знаєте, якщо хто таке запропонував, мені дуже дивно, щоб відмінити уроки християнської етики. Це не те, що є глупство, це є дикунство. Але в нас все можливо. Вважаю, що християнське виховання має бути базовим і може навіть зробити його не обов'язковим, не оцінювати його, але це має бути в школах. На мою думку, це не є обов'язково. Дітей треба з маленьку привчати до етики, до християнського в тому числі. Щоб дитина розуміла, що можна, що не можна, щоб не літало. Я рахую, що треба, що такі уроки потрібні. Мені здається, що це неправильне якесь рішення. Така, ну, звичайно, кожен має мати своє бачення, але це не потрібно робити. Тобто ви б не підтримали таку петицію? Ні. І батьки, я думаю, що теж були би проти. Ну, мені так здається. Ну, кожного, звичайно, своя думка. Та як ставлюся? Це ніяк, це неможливо таке. Нехай діти вчаться. Ну, мусить бути в школі по-любому. Можливо, тоді зробити факультативний урок. Справді, мабуть, не всі християни, є в кожного вибір свій, але це наша віра, це наша релігія, що Володимир хрестив Україну в християнському руслі. І я вважаю, що потрібно, обов'язково потрібно. Та я знаю, типу, на мене були уроки християнської етики, немає нічого проти. Ну, але це має бути не, як сказати, добровільне, ну, не примусово. Тобто це понятно, що можуть бути і мусульмани, там, і євреї, там туди-сюди, може комусь це не подобається. Тобто це має бути як факультатив, я вважаю так. Автор цієї петиції, а також юрист Тетяна Семусь розповіла, проблема не в християнстві, а у тому, що викладаючи такий предмет у школах, порушують конституційні права громадян України. Питання не тільки в освіті, питання в медицині. Питання в тому, що в кожному кабінеті державної влади, в кожному вестибюлі будь-якого медичного чи навчального закладу присутня символіка релігійна. Це виключно, це нонсенс. Конституція говорить прямо, це заборонено. Ми в жодному випадку, автори петиції не сповідують і не закликають до атеїзму. Ні, навпаки, ми закликаємо до толерантного ставлення до будь-яких релігій. До толерантного ставлення до представників будь-яких релігій або і поваги до тих, хто не сповідує ці релігії. Тетяна Семусь каже, перед тим, як писати петицію, вона із однодумцями вже зверталась в міське та обласне управління освіти і науки з тими ж проханнями та зауваженнями, які містяться в петиції, і отримала відповідь про кількість годин християнської етики під час навчання. При цьому вказується, що він є факультативним, однак під час формування взагалі позиції своєї правової стосовно засилля і порушення Конституції України закладами освіти, є саме те, що називається факультативом, має місце посеред років. Не першим і не нульовим, верніше, і останнім, а другим, третім, четвертим, коли
урок цей, це повноцінний урок, на який, якщо дитина не йде, вона не має куди подітися, їй не дають альтернативи. У міському управлінні освіти і науки розповідають, замість уроків християнської етики діти можуть бути в бібліотеці чи індивідуально спілкуватися із вчителями. Адже в Тернополі лише у двох школах основи християнської етики вважаються уроком, а врешті це курс за вибором. Це курс, який вибирається, як я сказав, класом, так? Ставиться до розкладу, але він є із так званого шкільного компоненту. Тобто навчальний план складається з трьох частин. В першій частині це загальнообов'язкові по всій державі предмети, далі обов'язкові для певного класу по школі предмети і предмети, які вибирають самі учні. Так от, курс за вибором у нас вивчає по місту 15 511 учнів, що складає 62,2% від загальної кількості школярів. Микола Николин каже, християнська етика обрана для вивчення на правах більшості та затверджена міністерством. Її програма прийнята Міносвіти у 2011 році і має міжконфесійний характер. Ця програма має, крім міністерського грифу, що безумовно важливо для держави, також благословення ієрархів семи церков. У нас є рішення обласної і міської ради, прийняте у 2014 році, також у липні, яким рекомендовано здійснювати вивчення основ християнської етики згідно із цією державною програмою у всіх класах від 1 по 11. Ми запитали в освітян і про те, чи оцінюють знання дітей з християнської етики. Оцінки можуть ставитися, а можуть не ставитися, тобто це за рішенням педагогічної ради, у 5-11 класах, якщо цей клас вивчає його як предмет, тобто він поставлений у розклад. Автор петиції ж підкреслює, проблема ширша, ніж її сприймають. Мені дуже неприємно, що зі всього звернення, яке містило декілька пунктів, виокремлено чомусь і поширюється інформація лише про християнську етику. Питання християнської етики в петиції є абсолютно побіжним. Якщо уважно прочитати текст петиції, він посилається в першу чергу на вимоги Конституції, які чітко встановлюють те, що держава відокремлена від релігії, школа відокремлена від релігії, і ці норми порушуються, і далі йде перелік того, чим вони порушуються, і предмет християнська етика йде одним через кому з цих порушень. Кам'яний сад у сквері навпроти Тернопільського замку тішить око мешканців та гостей міста, однак встановлені там декоративні камені комусь не догодили. Про проблему вандалізму у Тернополі – далі у сюжеті. У Тернополі активізувалися вандали. Сонячне дерево, дощові решітки, водограї. Цього разу вони взялися за кам'яний сад навпроти замку. Ми зробили тут на камні вибили тризуб наш. Ну і я десь тиждень тому приїжджаю і з жахом дивлюся, що хтось його кинув. От воно стоїть. Але таке, що він сам впав, не може бути? Нереально, тому що його навіть, як би то сказати, не вітром, не це чисто спрямована якась людська сила, причому тут не один би цього теж не зробив. Олександр Башта запевняє, це зробили спеціально, адже окрім того, що камінь великий, встановили його надійно. Страховка стояла, нахилився би він, не впав би, а тут просто викинутий. Нагадаємо, близько року тому Олександр Башта вирішив відновити рокарій. Робочий процес, розповідає, тривав кілька місяців. Спершу застелили робочу ділянку агроволокном, потім засипали карпатською галькою і оздобили великим камінням. Рік тому така виникла ідея відновити цей кам'яний сад.
Його заклав ще наш попередній мер Роман Заставний, за що йому теж в якійсь мірі дякую. От, було з чого працювати. Ну і вирішили зробити такий правдивий рокарій, кам'яний сад. Ну, тут він такий симбіоз, бо кам'яний сад – це чисто камні, а тут є і рослини, і кам'яні споруди. Тернопільський рокарій особливий тим, розповідає Олександр Башта, що окрім каменів із вирізбленими малюнками, тут росте чимало декоративних рослин – троянда, туя, барбарис, ялівець, тис. Хотілося б звернутися до тернополян, щоб, по-перше, би, ну, хто ну, не усвідомлює того всього, хоча б не нищили. Солодке, безтурботне життя чи сім'я і друзі? Що б ви обрали, якби раптом знайшли мільйон? Перед таким непростим вибором зовсім скоро на сцені драмтеатру постане головний герой комедії «Смішні люди» Рея Куні. Я всі грошики з дипломата у сумку переклав! По машинах! Гроші, кримінал, сім'я. І все це в стилі поп-арт. У Тернопільському драмтеатрі готуються до прем'єри вистави «Смішні гроші». Це детективна комедія, яка розповідає про середньостатистичного офісного працівника, на якого несподівано звалився великий фінансовий подарунок долі. Ми от прагнемо чогось казкового, і коли це сюрприз падає нам на голову, як ми себе поводимо, коли щось з нами відбувається. Гадаю, всіх потішимо. Всіх заберемо в атмосферу європейської країни, як ми європейці, от, і принесемо дуже багато приємних і смішних хвилин, щоб люди трошки розслабились. Гострий сюжет з елементами детективу поєднав у собі смішні ситуації та несподівані обставини. Це дещо іронічний та веселий погляд на людину з її слабкостями, надіями та пошуками щастя. Андрій Малінович, один із головних героїв п'єси, розповідає, грати у такому жанрі нелегко. В певний період часу, невеличкий, який дається, скажімо, там кілька секунд, у тебе є 4 емоції, 18 подій і 48 оцінок на це все. І це все має бути дуже швидко, бо комедія – це жанр, який грається швидко і голосно. Побачити смішні гроші у Тернопільському драмтеатрі, по-іншому подивитись на меркантильний світ та подумати над справжніми життєвими цінностями можна буде 4, 5, 8, 9, 12, 26 червня та на закритті театрального сезону 3 липня. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.